Для когось спорт – це шлях до здоров'я, для когось – корисне хобі, а для когось – спосіб життя. Для людей з особливими потребами – це ще й реабілітація, як фізична, так і психологічна. Про доступність спорту у нашому місті для людей з інвалідністю дізнаюсь у Петра Дудкевича, голови товариства інвалідів. Зараз так. Тоді, коли я ще був, то було зовсім про ніяку доступність і взагалі ні про що мова не йшла. А починаючи з 93-го року, так, то так, у нашому місті вже. І на спорт взагалі у нас перших, наприклад, на перших місцях десь в Україні, Рівненськ, і на спорт. Люди з інвалідністю – це активна частина суспільства. І інклюзія у спорті та змаганнях є свідченням цьому. Сьогодні чудовий день і приємно дуже долучитись до такої події. Приємно, коли люди пропагують здоровий спосіб життя, пропагують спорт. І ну, ми не могли не долучитись до цього всього процесу. Тим більше такі чудові друзі поруч – це завжди приємно. І погода на сьогодні радує. Серед учасників забігу багато професійних спортсменів з обмеженими можливостями. І це не стало на заваді їхньому особистому успіху у спорті. Спортом я займаюся з 2000 року. Паралімпієць, жим штанги лежачі. Неодноразовий чемпіон України, багаторазовий переможець Кубку України. Перші з цієї області, то вже збився щот. Зараз я займаюся плаванням. Займаюсь 8 вже років. І в'їздив вже дуже багато змагань побував. Маю 2 кубка, пару золотих медалів, серебряних і бронзових. Хочу отримати кандидата майстра спорту і піти на тренера. Я займаюся настільним тенісом. Я триразовий чемпіон України з настільного тенісу. І люблю цей вид спорту. Інклюзія – це можливість людей з інвалідністю долучатись до суспільного життя і бути на рівні з усіма. Навіть у спорті. Свідченням цьому є приклад наших героїв.